Яких пошкоджень від російської армії зазнали прикордонні громади Сумщини? У Сумах запрацював соціальний магазин з речами і взуттям для тих, хто цього потребує. 13-річна білопільчанка виготовляє металеві скоби для укріплення бліндажів. 5 липня близько 4-ї години росіяни випустили 2 ракети по території Шосткінської громади. Одна людина отримала поранення, виникла пожежа. Про це повідомив шосткінський міський голова Микола Нога. Також зранку військові російської армії обстріляли околиці Серединобуди. Усього зафіксували 8 мінометних влучань та 12 із САУ. Загалом російські військові за ніч обстріляли 5 громад Сумщини. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, українські воїни ліквідували 36 350 окупантів, знищили 1594 танки і 3772 бойові броньовані машини, 806 артсистем, 105 засобів протиповітряної оборони і 247 реактивних систем залпового вогню. Збили 217 літаків, 187 гелікоптерів і 660 безпілотників, 2634 одиниці авто і цистерн і 65 одиниць спецтехніки, а також потопили 15 кораблів і катерів. Збили 144 крилаті ракети. У селі Грабовське Сумського району мешкає майже 700 людей. 4 липня росіяни зі своєї території обстріляли водонапірну вежу. І нині частина мешканців цього села залишилася без води. Зникло у Грабовському і світло. Де ми колодязь, а от остальним туди росіяни. Туди, туди стріляли, ми виїхали на ферми, для неї стріляли. А потім туди, ту сторону, там теж, прямо там, те, місце підприємця. Там. Да, ось через зір. Вон Росія вже. Вон ото посадку через дірку роблять, щось одну башню збили. На цій стороні ще є. Вроді там, кажуть, у той сінник попали, щось горіло там, ну там старе вже сіно. Пані Лідія через постійну тривогу не спить третю добу поспіль. Останній обстріл застав її з чоловіком у власній домівці. У хаті так хату колихнуло, у підвал ховалися. А де ховатися? От гуло от такого. На порохи в бочки сидимо, думаємо виїжджати. У мене чоловік після інсульта. Так я думала, що взагалі дуба вріже вчора. Не треба виїжджати куди-небудь. Ні світу, ні води, нічого в нас немає. Поцілили росіяни у фермерське господарство. На його територію пошкоджені приміщення і техніка. Працівників після обіду на території організації не було. Було чути звук канонади. Андрій з Краснопілля приїхав у це село до батьків. Після відлуння канонади радить нашій знімальній групі залишити Грабовське. Це для нашої ж безпеки. Так що краще відсюди їдьте, пожалуйста. Та нічого, крепимось потихеньку. Грабовчани розповідають, що часто чують подібні звуки. А перші руйнування в село прийшли з повномасштабним вторгненням Росії в Україну 24 лютого. Будинок Дмитра та його сусідів постраждав через влучання росіян у дорогу між хатами на цій вулиці. Про 4 липня чоловік каже. Бахкало цілий день, що вчора. По погрібам хто куди. Повиїжджало так багатенько. Бахкало. Та не цілий день. Ну, 3,5 часа. Було. Може ще будь. Ось дрон тільки що над головою прилетів. За добу в Грабовському відновили світло, а повернення води в оселі мешканців наразі під питанням. Не було води і світла вчора сьогодні. Башню вчора розбомбили, зрізало, знесло. Води нема, світло є. Поки в нас є запаси старі, а так можливості особливо нема, ставок стік пустий. Колодязь у нас є на сусідній вулиці, тільки ж його надовго не хватить, того, що якщо все село буде брати, води не буде. Пан Володимир уже назбирав колекцію уламків із того, що прилітає в Грабовське. Від учора має новий експонат, який приземлився у його дворі. На фронті як живеться? Тяжело. Ховаємося в підвали, тільки починається обстріл, ну щось, кордон 200 метрів. Кончилось, вийшли опять. Хазяйство і куди їхати? І городи ж у кожного все ж. Чоловік сподівається, що зовсім скоро Збройні сили України переможуть. Йому не доведеться бачити такі уламки не лише біля своєї домівки, а по всій нашій країні. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина. Мішенню окупантів став Шосткінський м'ясокомбінат. 2 ракети зруйнували цех, де виробляли харчові продукти та сусідні господарчі споруди. Одна людина отримала поранення. Ударною хвилею у багатоповерхівках поруч вибило вікна та двері. Відомо про десятки людей, яким завдані матеріальні збитки.
сильный взрыв был. И меня с кровати как бы снесло. На 8-м этаже. Как-то я подскочила. Вот. Смотрю в окно. Оно какое-то такое розововатое. Огненное, все. Все, и квартира вся горит. Смотрю, сеток нету на окнах. Окна на одном, на низу держатся все, это перекорожены. В квартире все открыто буквально, все. Все дверки, все шкафы, все. Даже холодильник открыла. Вот. А там дымка такая, туман какой-то был. Туман. А потом все развеялось, развеялось. І пожар був, і такий дим ядовитий. В цьому будинку має квартиру і Олександр. Чоловік говорить, що, на щастя, цієї ночі ніхто з членів його родини вдома не ночував. Приїхали вже, як дізнався про вибухи. Був прильот ракети. Взорвалася ракета, повилітали стекла. Всі три окна, всі три повилітали промоги. Рамуги, стекла, все. Откуда я знаю, сколько оно сейчас почем стоит? Стеклопакеты. Посмотри, поменять все. Если ее вырвало с корнями совсем. Балконную дверь ее надо менять полностью. Шосткінчанка Надія живе в будинку через дорогу. Попри те, що вікна їхніх квартир виходять в протилежний від м'ясокомбінату бік, вибухова хвиля вибила і їх. Около 4 часов. Это самое, как взорвется, я думала, что-то с перепугу думала, что это гром, а потом оказалось, не гром. Ну и все, все, повыходили все, шибки дрожали, окна чуть не посрывало. Вот это у нас с этой стороны вот так было. Вон по подъезду, видите, тоже повылетали все стекла. Да, все стекла повылетали по подъезду. И в квартирах у кого те старые эти стекла тех времен, да, тоже вон повылетало. Біля будинків працювала комісія міської ради, яка фіксувала збитки. Працювали на місці вибуху і поліцейські. Проте самі постраждалі шосткінці не вірять, що їм компенсують збитки, тож лагодять квартири своїми силами. Ми почули вранці, як у нас в спальні вибило вікно пластикове, зірвало прямо завіс з усього. Ми підхватилися, я внука підхватила, забрала, вибігли ми у придбанник, і у придбаннику стояли. Потім ми постукали сусіду, щоб він нас запустив до себе. От, потім я почала прибирати стекла, все пофотографувала, у мене все є в телефоні, до і після. Позвонила я на гарячу лінію, туди записалася, щоб мене зарегістрували потім, тому що я не вірю нашій місцевій власті. Жінка говорить, що у сусідньому будівельному магазині один квадратний метр скла коштує 600 гривень, а тому багато людей не може його придбати. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина. Так укріплюють свої позиції на блокпостах навколо Сум бійці 3-го батальйону добровольчого формування. Цей новий бліндаж будують близько тижня, розповідає Сергій. Тоді ж долучився до батальйону і він сам. І хоча, розповідає, мав досвід у будівництві, але такі роботи виконувати не доводилось. Бліндаж, там ці укріплення в перший раз, спрашуємо других, хто робив, в інтернеті дивимося. І думаю, зробимо в кращому виді. Дуже багато матеріалу потрібно, дуже багато. І матеріал має бути дуже гарний, кріпкий, не такий, як швапали, кажуть, а дуже гарний матеріал. Цей блокпост, говорять бійці, був під обстрілами під час перебування російських військ на Сумщині. Тож деякі укріплення вже є, але збудованого наразі недостатньо. Це у нас бліндажик, який залишився нам в наслідство. І для розміщення особового складу він, бачите, маленький, тому ми розширяємося, і людей у нас достатньо для оборони міста. І потребуємо допомоги від волонтерів, від свідомих громадян в матеріалах, в засобах яких-то будівельних.
Добровольці несуть чергування на блокпосту цілодобово. Зараз власними силами облаштовують позиції. Усе для того, аби мати захист у разі наступу ворога, бути готовими до бою та захистити місто. Укріплення будують такі, аби змогли слугувати довго. Тож сьогодні потребують будівельних матеріалів та генераторів, говорить командир 3-го батальйону добровольчого формування Володимир Біцак. І така потреба, за його словами, є у всіх добровольчих батальйонах Сум. Дали дерево. Добре, дякую. Почали будувати. Ну, самі розумієте, до дерева ще багато чого треба. І клійонки, і цвяхи, і скоби. Тобто, треба зробити і ступеньки, і гідроізоляцію, і зробити буржуйки, поставити. Будівельні матеріали – це як доска, брус, труби витяжні, труби металеві. Метал для обшивки стін, там, де буде примикання з буржуйками. От таке потребуємо, кирпич, можливо, цемент. Тобто ж потрібно все. Тому всім небайдужим до оборони нашого міста. Думаю, що треба всім постаратись максимально. Аби надати допомогу бійцям, говорить Володимир Біцак, можна звертати за контактами, вказаними на сторінці 3-го добровольчого формування у Фейсбук. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному, Суми. За словами міського голови Олександра Лисенка, комунальну котельню, яку орендує підприємство «Суми Теплоенерго», зараз переобладнують під паливо, яке видобувають в Україні і зможуть купити в Польщі. Сьогодні забезпеченість вугіллям – це також є проблемний момент, тому що ні для кого не є секретом, що наша підприємство «Сума Теплоенерго», всі наші ці станції, турбіни, вони працювали на вугіллі, яке є антрацитом. А зараз постачання таке вугілля немає можливість постачати, це є проблемою, і ми проводимо роботу по переобладнанню нашої котельні на українське вугілля і на польське вугілля. Я думаю, що ця робота повинна завершитися протягом 2 місяців. У котельні північного промвузла, яка опалює третину міста, крім старих боргів, додалися ще й руйнування від російських авіанальотів, що потягло збитки на 17 мільйонів гривень, говорить Олександр Лисенко. Її міськрада до кінця місяця планує взяти на баланс. Юридично плануємо завершити це питання, тому що там є борги, і я думаю, у них проблема буде включитися без нашої допомоги. Зараз всі державні реєстри закриті. От ми зараз не бачимо, хто є власником котельні північного промвузла. До повномасштабного вторгнення це був громадянин Росії Лук'яненко молодший, будемо казати так. На даний час хто є власником котельні північного промвузла і чи не вносить так ситуацію з повномасштабним вторгненням до щодо того, щоб громада міста став власником без всяких там меморандумів і так далі. Ще півроку тому було вирішено питання, що власником є вже Лук'яненко старший. І для нас це також дуже важливо. Вони мені повідомили, що вони також зараз чекають рішення сесії про відповідні наші дії щодо прийняття об'єкта котельні північного промвузла у власність міської ради. Ми до цього готові і, думаю, 27-го будемо проводити сесію, де вже чітко повинно бути рішення щодо вирішення юридичної ситуації по підприємству. Кількість чиновників міськради збираються скоротити, сказав мер. У минулому місяці ми на 36 мільйонів скоротили заробітну платню по виконавчому комітету Сумської міської ради. І дійсно нас очікує 20-відсотковий мінімальний мінімум, це 20% скорочення штатів. Його диктує час сьогодні. І це не тільки кошти, які дуже дійсно потрібні просто для заощадження. А це кошти потрібні не для заощадження, а для перенаправлення. Перенаправлення на наші обороноздатність і забезпечення наших збройних сил і добровольчих формувань. За габіони, які з'явилися на вулицях міста, відповідають військові, сказав Олександр Лисенко. Вам краще, звісно, отримати інформацію від інженерної служби 117-ї бригади, тому що безпосередньо вони їх і встановлюють. Єдине, що дійсно ми допомагаємо технікою, допомагаємо відповідними матеріалами. От ми їх не закуповували. Самі габіони, вони не єдина інженерна споруда, яка використовується на цій, наприклад, території. Там ще буде відповідне доповнення, можуть бути і повинні бути при відповідній загрозі. Вони робляться для того, щоб під час, якщо буде відповідне зіткнення, щоб зберегти життя людей, як то буде саме на цій території нести оборону. З якого бюджету сплачено виготовлення та встановлення габіонів, чому вони не з'явилися в Сумах до 24 лютого, на це у 117-й бригаді відповідати відмовилися. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному, Суми.
У Сумах з'явився благодійний магазин. Це місце, куди можна принести одяг та взуття і залишити для родин, що його потребують. Взяти собі потрібні речі можна безкоштовно. Олександра з родиною переїхала до Сум з Краматорська. У сім'ї з 4-місячною дитиною виникла потреба взяти собі одяг. Ми вже тут 2 місяці. Ми ще до цього були місяць в Павлограді. І ми взяли, ну, по мінімуму там, бо ми їхали в 5 на свої жало і не було куди речі складати. Я вибрала 5 маєчок для дитини і сумочку собі. Ідея відкрити такий магазин з'явилася у сумчанки Людмили Чигринець. Спочатку знайшли приміщення – це їдальня Сумського будівельного коледжу. Впродовж місяця готувалися до відкриття, шукали волонтерів і облаштовували магазин всередині. В ці нелегкі часи нам потрібно об'єднуватися і допомагати людям. Якщо навколо України об'єднався весь світ, то ми, як українці, повинні допомагати один одному, протягувати руку, об'єднуватися. І цим ми доведемо, що ми сильні, що ми зможемо витримати це. Спочатку допомагали нам і гуманітарною допомогою, відтрішки і знайомі, Надвірнянська міська рада велика і вдячна. Приносять люди також речі. Запустили ми у Фейсбуці сторінку, де зробили повідомлення, хто хоче поділитися, той приносить. В кого є потреба, той приходить і задовольняє. І, звичайно ж, з посмішкою. У першу чергу допомогу надають більш враженим категоріям населення. Це переселенці, багатодітні родини, ті, у яких хоча б один член сім'ї захищає Україну, люди, що втратили роботу під час війни, але не відмовляють нікому з тих, хто звернувся. Обув для онука взяла. Для себе футболочку взяла, кофточку взяла. Я воспитую дитину тільки на свою пенсію. По ципури я ще нічого не отримала. Ну, в дальнішому я буду отримати, ну, обіцяють. Вирішила прийти, тому що зараз таке становище, малозабезпечена сім'я. Ми, як почалась війна, залишилася зовсім без роботи. Я в декреті, чоловік без роботи. Ніде не маєш ніякої виплати, ніде нічого. 2 діток. Що обрали, як вам асортимент? Так, обрали гарний асортимент для діточок, гарний асортимент. У благодійному магазині працюють 5 волонтерів, що зустрічають відвідувачів і допомагають з підбором одягу і взуття. Аліса говорить, спочатку відкриття сюди найчастіше приходять багатодітні родини і вимушено переміщені особи. На щастя, я маю час для цього, і ви знаєте, я рада, що є такий проєкт, що ми можемо допомогти людям, які дійсно цього потребують. Люди приходять, приносять довідки, ми записуємо і, будь ласка, вони ходять, беруть, що їм потрібно. Ну, наразі вони можуть раз на місяць прийти взяти речі, але якщо, ну, там, наприклад, зміниться погода, вони взяли, прийшли тільки футболки, погода змінилася, стало холодно, вони можуть прийти взяти там більш теплі речі. Працює магазин у Сумах за адресою вулиця Петропавлівська, 108. Особливо там зараз потребують одягу для чоловіків, футболок, спортивних штанів, нижньої білизни, а також постільної білизни. Анна Книр, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. У черзі по хліб стоять люди з різних куточків Охтирки. Серед тих, хто прийшов за ним, і місцева мешканка, будинок якої постраждав від обстрілів. Якраз коли железну дорогу бомбили і вокзал. Нефтебазу, це з 5 по 7 березня. І вікна летіли, і в хаті пилюка була, і в ушах і досі. Оці звуки гул самольотів і взривів. Таке. Це трагедія страшна для України, трагедія. Ми доволі раді, що привозять хліб, видають. Це гарно, що така є, якась організація, чи що, що видають і гуманітарну допомогу. Роздають хліб у імпровізованому центрі, який розмістився в одній з релігійних громад. Щоб отримати ці продукти та за можливості пакунки з гуманітарною допомогою, не треба жодних документів. За словами пана Романа, волонтера релігійної громади, вони щодня роздають від 2 до 4,5 тисяч хлібин. Починаємо десь з 8:30 і допоки не роздамо хліб або гуманітарку. Найскладніше – це робота, спілкування з людьми. Це найскладніше, тому що зараз такий нелегкий час і всі люди не просто там роздратовані, ну, у всіх є свій такий відбиток від цих, від цієї війни. Колись одна людина прийшла по хліб і запропонувала принести речі, які лишилися після магазину секонд-хенд. Ми погодились.
Вона привезла ці речі, ми розклали їх тут у дворі у себе, і люди приходили і розбирали. Побачивши це, люди почали приносити свої речі, в кого є зайве. Серед проблем, з якими стикаються роздавачі хліба, довгі черги і конфлікти поміж людьми. Люди дуже гризуться. І все. А так все хорошо. Люди не по разу беруть. Разу взяв. Йому замічання зробили, він требує, дайте і все. Ну і все, хорошо. А так все гарно. Роман Анатолійович каже, давайте по одній хлібині, як кончиться хліб, по одній даю. Молочну допомогу в Охтирці видають для дітей до 18 років. Отримати молоко можна, пред'явивши свідоцтво про народження. Пані Ксенія – мама 14-річної дівчинки. Нашу роботу в Тростянці розбомбили. Я проживаю в місті Охтирка. Ну, осталось без роботи. Дитина їсти хоче, і ще й онук їсти хоче. А кормить надо всіх. Ми цьому раді, тому що я його, наприклад, не куплю в даний момент. Мені платіжки зараз нічим платити. Ще й кредитори дзвонять. А я кажу, мені нічим вам платити. Як для діток це молочну якусь кашку, лі макарончика, що вони будемо зварити. Уже вони покушають. Молочко попили, то вже їм приємно. За видачу такої гуманітарки відповідають військові ветерани. Молочний комбінат надав нашому місту молочку, тобто упаковано молоко для дітей об'ємом 1 літр і надав це в достатній кількості, так що ми на протязі цілого місяця десь так раз в неділю роздавали матусям і приходили бабусі з документами про народження дітей. І ми роздавали на кожну дитину до 18 років по 3 упаковки літрових молока. Ми записуємо кожного, вони розписуються в тому, що вони отримали. А тоді звітний матеріал ми надаємо підприємцю, через якого якраз це молоко ми отримували. Був шокований тим, що палету, це там 620 літрів молока, ми роздавали за якийсь час півтори години, а оці дві палети – за півдня. За словами Олександра Браїлова, охтирчани з неповнолітніми дітьми знають, коли в місті роздаватимуть молоко, тож одразу сповіщають одне одного. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина. Це те, що залишилося від півтисячі виготовлених у Білопілі металевих скоб. Саме такі потрібні бійцям на позиціях для укріплення бліндажів. Зробити приладдя захисники попросили майстрів-волонтерів. Та відгукнулися не лише вони, а й 13-річна школярка Катерина Гриньова, розповідає керівник Білопільського волонтерського центру. Я навіть не міг уявити, що таке можливо, що така дівчинка і зробить стільки користі для військових. 500 штук. Щоб ви розуміли, це дуже велика кількість, тобто 500 штук – це іде на виготовлення 6 бліндажів. А ось так працювала Катерина. Закріплювала металевий прут у лещатах, потім згинала. Виготовляла приладдя 2 дні по кілька годин поспіль. Працювати із сталевою арматурою діаметром 10 мм, говорить дівчина, було непросто. Оце гнуть було саме важке. Руки тоді боліли, все боліло. Навчити її працювати з лещатами дівчина попросила сама. Батьки дозволили. Оце таке вона в нас любить. Ну не знаю, в неї такого, я казала, треба тобі було хлопцем родитися. І дома ж так. Оце таке, нічого, ні, там не вишивати вона, ну от таке все. Покрасить щось десь. Працювала разом із майстром та другом родини Олегом. Гнула пруття дівчина, чоловік загострював кінці. Мене захотіло допомогти їй. Так як в мене не було кому допомагати. Ну, я показав, в неї вийшло, вона і далі їх робила. А я ж зарізав тоді їх. Чесно говоря, сам в шокі, тому що я не ожидав, що в неї вийде. Нині майже всі скоби розвезли по позиціях бійцям. Те, що залишилось і поки зберігається у волонтерському центрі, мають відправити днями. Саму ж Катерину там зустрічають оплесками. Жити та працювати родині нині доводиться під російськими снарядами. У день, коли наша знімальна група завітала до родини Гриньових, Білопілля також обстрілювали.
сховищі. Ото тільки буквально перед вами ми час як вилізли оттуда. Так, півдня. Ну, півдня, да, так, оце з самого утра ми. На питання, з чим планує займатися під час своїх літніх канікул, дівчина відповідає. Допомагати далі солдатам. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина. Сумська трійка спортсменів Анастасія Курашвілі, Станіслав Голайда та Анастасія Литвин готуються у італійському Неаполі до Всесвітніх ігор, до змагань з неолімпійських видів спорту. Змагання за два дні стартують у американському Бірмінгемі. До цього спортсмени брали участь у чемпіонаті світу зі спортивної аеробіки, який приймала португальське місто Гімарайнш. Чи готові спортсмени до стартів у Сполучених Штатах Америки, тренерка сумчан Оксана Дубинська говорить. Я завжди вірю в своїх спортсменів, завжди вірю, що вони можуть перемогти. Ми ставимо, безумовно, найвищу планку, але хочу сказати, що конкуренти будуть достатньо сильні, дуже досвідчені. Ми будемо одні з наймолодших учасників цих змагань, але ми готові боротися за нашу державу. Тренерка говорить, сумські спортсмени амбітні і будуть намагатись показати кращий результат. До цього Анастасія Курашвілі у парі зі Станіславом Галайдою у Португалії на чемпіонаті світу показали високий 6-й результат. А перед цим Настя у індивідуальній програмі стала чемпіонкою світу. Що відчувала тоді, Анастасія говорить. Щастя, скоріш за все, тому що я не повністю ще в це вірю, ще... До мене це не дійшло. Я завжди мріяла про це, але я не могла навіть подумати про те, що я зможу це зробити, те, що в мене вийде. Я була дуже щаслива представляти Україну, що це саме в той час, у війну, у мене це вийшло. Оксана Дубинська говорить, на Всесвітніх іграх сумські спортсмени покажуть, все буде Україна. Ми готові боротися за неї, говорить пані Оксана. Олександр Качанов, новини на Суспільному, Суми.